22-23 липня на Монастирському острові відбудеться другий фестиваль «Джаз на Дніпрі». Головною приманкою для меломанів цього року буде Патті Остін, американська співачка, володарка премії «Гремі» у номінації «Кращий джазовий вокал» за альбом «Авант Гершвін». Утім, афіша другого фесту, кажуть організатори, ще багатша і більш різноманітна за перший, адже навіть повтори, тобто музиканти, що були у Дніпрі минулого року, везуть інші колективи або цілком нові програми. Улюбленець публіки Майкл Мвенсо, наприклад, привезе унікальний бенд «The Shakes». Роботу над помилками організатори зробили чималу, зокрема цього разу організували навіть водний трансфер. 22-23 июля, Монастырский остров, 17:30. А накануне будет молодой джаз, значит, на набережной, где будут наши молодые джазовые группы днепровские выступать и бороться за право выступить на большой сцене. В этом году будет два специально выделенных парохода, там теплохода, которые будут возить желающих, так сказать, прямо с берега туда, в конец Монастырского острова, где будет проходить наш фестиваль. Кроме того, будет несколько паровозиков специальных и даже рикши. Оказывается, у нас в Днепре есть рикши, которые тоже могут возить людей по острову.